Протягом всієї своєї історії людство намагалося долати біль. Бороли його різними засобами – вином, опієм, мандрагорою та іншими сильнодіючими речовинами. Тепер, зрозуміло, варіантів набагато більше, і жодна операція не проводиться без місцевого або загального наркозу. Незважаючи на складність професії, до неї йдуть молоді фахівці, такі як Михайло Івачевський. Але я більш схилився до цієї професії через те, що вважаю, що наша професія, можливо, трошки егоїстично, саме більше допомагає людям. Тому що якщо якийсь важкий випадок, якщо людина в важкому стані, в агонії поступає в реанімаційне відділення, то ми в першу чергу вступаємо в бій і забезпечуємо для неї основні важливі функції. Життєві мається на увазі. Через специфіку роботи більшість анестезіологів – чоловіки, але є й жінки, серед них і Олена Фоменко. Вона працює вже 8-й рік. Новорідні просто адаптувалися, звичайно, тут дуже багато, тому що є і діти, і чоловік. То воно, звичайно, є певні труднощі, але всі адаптувалися, всі мають свій режим, кожен ходимо куди треба, як треба. Всі согласовуємо між собою свою роботу, чоловік, я, діти. Знають, що так має бути. Незважаючи на професійне свято, в обласній лікарні анестезіологи працюють, як завжди. Провели навіть операцію. То ми маємо вивести людину із любого критичного стану. Давні греки казали, що все можуть знати тільки всі. І тому наступна особливість нашої спеціальності – те, що ми дуже дружні. Закарпатська школа анестезіології є відносно молодою. Існує з 50-60-х років 20-го століття. Але за цей короткий період вже встигла закріпитися і стати однією з провідних в обласній лікарні.